Потужні снігопади припинилися, проте рятувальники продовжують долати наслідки негоди. За минулу добу зі снігової пастки на проблемних ділянках автошляхів співробітники обласного управління ДСНС України вивільнили 21 транспортний засіб. Залучалося 48 чоловік особового складу та 18 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Попри те, що на календарі весна, за прогнозами синоптиків, від завтра та протягом вихідних у Чернігові знову очікується сніг. У зв'язку з цим рятувальники Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області звертаються до водіїв транспортних засобів з проханням слідкувати за прогнозами погоди та під час ускладнення погодних умов без нагальної потреби не виїжджати на великі відстані, бути уважними на дорогах, дотриматись безпечної швидкості і дистанції руху. Загалом з початку року співробітники служби порятунку 101 Чернігівщини більше 300 разів залучалися для надання допомоги водіям. Протягом цього часу зі снігових заметів на проблемних ділянках автодоріг вивільнено майже 450 транспортних засобів.